Масовані обстріли ракетами України у понеділок є помстою за підбиті кораблі Чорноморського флоту в Севастополі. Таке, принаймні, заявив президент РФ і військовий злочинець Володимир Путін під час прес-конференції у Сочі. Він переконував своїх пропагандистів, що удар по українській енергетиці для держави терористки норма і, мовляв, терор цивільних не лише частина удару у відповідь.